Вітаю, глядачі «Акцентів». Вже неодноразово лунала думка, що під час війни кожен може нести свою користь. І це не обов'язково лише військова діяльність. Хтось може допомагати економічно, хтось в якості волонтера, а інші підтримують емоційний стан своїх співгромадян. І це також важливо. Сьогодні ми поспілкуємося з людиною, яка з 24 лютого почала вести власний онлайн-щоденник «Хроніку війни». Це запорізький блогер Тарас Білка. Не буду багато розповідати від себе, про що Тарас говорить у своєму блозі. Краще хай він сам це розкаже. Привіт, Тарасе, рада тебе бачити. Привіт, привіт. Да, теж радий бачити. Отже, перший день війни, твої перші думки? Ой, та слухай, ну я онлайн-щоденник, саме як щоденник, щоденні відео, я почав знімати набагато раніше, і там були якісь смішняві відосики, а потім якось уже ж було не до смішинок абсолютно. І у мене просто в перший день, коли я проаналізував свій стан емоційний, це ж почалося не з щоденника, а з емоційних станів, з аналітики. Я дістав свій старий блокнот, тому що всі трошки паніканули, коли побачили абсолютно, це ж страшно, коли в Маріуполь там почало прилітати. Я дістав свій блокнот з 2014 року, коли я тоді був багато в яких гарячих точках по лінії фронту в Україні. Подивився, що я тоді відчував і зрозумів, що воно дуже тотожні поняття. Враховуючи, що в новітній історії за останні 70 років не було жодного дослідження психологічного з приводу того, що відчувають люди, тому що війн не було великих таких, коли одна держава намагається знищити іншу. Я почав якось аналізувати, обріз за весь цей час контактами, за ці всі роки, за 8 років, і зв'язався з колегами, ну з колегами, я ж не професійний психолог, але співпрацюю з психологами професійними по лінії спорту там. І з різних країн почали мені допомагати робити, прогнозувати психоемоційні стани, тому що, на нашу думку, це може більш допомогти людям, коли ти розумієш, що ти відчуваєш, тобі легше це все переносити. А ввечері я вирішив писати хроніки війни з одної простої причини, тому що Україна переможе однозначно, і мені потім дітям доведеться розказувати в найменших подробицях, як це відбулося, як ми надавали пописку цим дятлам. І я вирішив, що я можу щось забути, тому що подій дуже багато, і ми, ну точно, от навіть ти там, напевно, не пам'ятаєш, що сталося позавчора або три дні тому. Я вирішив, що потім буде складно це все знайти, я вирішив нотувати це все, але в відеоформаті, тому що я розумів, чим я займатимусь, і що писати часу у мене не буде, тому камеру включив і погнали. І от так воно щось затягнулось. Я розраховував, що ми переможемо набагато швидше. Тому що закінчувалися там і сторінки в блокноті, і пам'ять в телефоні, але нічого страшного, ми не з цим стоїмо. Ну, тобто це не було спонтанне рішення, так? Ти вже ну, мав якісь напрацювання і, в принципі, в такому форматі ти працював вже давно. Так, дуже давно, тому що 14... ну, воно почалося з моєї персональної психологічної травми, у мене був посттравматичний синдром. Там не буду пояснювати в подробицях як, але він у мене відбувся після того, як ми їздили багато разів в Донецький аеропорт до захисників, ми як волонтери туди їздили, після того, як я працював на розмінуванні в Лисичанську, після того, як потрапили там в бої серйозні в селі Піски, це форпост був перед Донецьким аеропортом. І мені знадобилася тоді допомога психологів, і мені порадили тоді просто записувати свої думки, і ці думки я от записував, і зараз воно мені дуже сильно знадобилося, тому що я розумію свій стан, і не тільки свій стан, як виявилося. Тобто ти можеш порадити от людям, які зараз переживають такі складні психоемоційні стани, от записувати свої думки і типу так буде легше? Це найперша порада з одної простої причини. Емоції наші всі йдуть як, ну, вони стрибають вгору-вниз. 64-й день війни, ми за ці більш ніж 60 днів відчували різні емоції, і далі вони будуть просто повторюватися. Ну, от дуже, дуже простий приклад тобі. Чим тільки не залякували нас, і згадай, коли вперше почули про про ймовірність застосування хімічної зброї, як сильно всі перелякалися. А про застосування, про ймовірність застосування хімічної зброї ми чули вже 4 рази. На 4-й раз, да, звичайно, це страшно, ймовірність така є, але так сильно не перелякалися. Так само, як і спочатку, коли вперше почули про те, що ймовірно ця лишайна обіз'яна із бункера, яку чомусь називають президентом Запоребрича, може нажати ядерну кнопку. Пам'ятаєш першу реакцію, яка була? Всі не знали, куди бігти. Ми це чуємо вже вп'яте, і зараз уже, ну, це набагато працює. Тому що наші емоції, вони працюють теж трішки як щеплення, як на грип. Ми отримуємо імунітет від них. І кожному персонально набагато простіше буде, якщо люди записуватимуть, що вони відчували, які тригери на них спрацювали, і просто от
з голови витягуватимуть це все на папір, реально допомагає. На мені перевірено за останні 8 років. Ну, з іншого боку, чи нема тут зворотнього боку медалі, як то кажуть, якщо так от постійно знижувати градус цієї от паніки, звісно, вона не потрібна, але все ж таки, чи не прийдемо ми до того, що перестанемо реагувати на реальну загрозу? Це краще, ніж паніка. Да, є така небезпека, звичайно ж, тут немає у мене такої мети, щоб там надурити когось. Є і таке, але ну, панічний поріг у нас не знизиться до нуля ніколи. Просто чому ти починаєш менше панікувати, наприклад, коли чуєш періодично, там систематично, через якийсь проміжок часу інтервальний, про ймовірність застосування, наприклад, хімічної зброї. Тому що після цього ти починаєш більше читати. Ти знаєш, що робити під час там атаки хлором. Чи ти знаєш, що таке зарин уже більше? І це просто як накопичення знань відбувається. Ну, тобто людина більше панікує завжди, коли не знає, що очікувати, і не знає, як діяти. Тому я не думаю, що це погано. Я думаю, що навпаки тільки краще. Ну, а що нам бояться ми вдома? За ці 63 доби війни, от як змінюється цей психоемоційний стан, як він коливається? На якому от етапі зараз українці, запоріжці, зокрема? Ми до цього були в психоемоційній ямі, от позавчора буквально, зараз з неї вийшов, і от 2 дні втримуємо на одному рівні емоцій. Дуже класно, коли навіть, як правильно сказати, невеличкі перемоги, нам важливо, щоб вони вгору дуже сильно не стрибнули, не підняли психоемоційний стан, бо тоді набагато складніше вниз падати. І треба, щоб на одному рівні все це втримувалося, тому що на самому початку, коли психіка не адаптована і не знає, що чекати, не знає, що таке війна, ніхто не знав з нас, що таке війна в 21 столітті. Тому кожен тригер, яким нас залякували, він заганяв нас дуже сильно в емоційну яму. Потім невеличка навіть перемога, почули там що-небудь про привид Києва, почули про умовно там цей флагман так званого російського флота Москва, який потонув, на щастя. Зразу емоції підстрибнули вгору, і оці от стрибки такі, вони не дуже корисні насправді для організму, тому що це наступає більше виснаження. А хочеш не хочеш, підсвідомо ми навчилися в узді тримати наші емоції зараз приблизно на одному рівні, трішки там стрибочки якісь є, і оце насправді класно, тому що це значить, що наша психіка повертається до нормального функціонування. Насправді вже повернулася десь близько 1.5-2 тижні тому, і зараз теж важливо, нам ще тиждень втримаємо, і це називається пристосування до умов війни. В цьому нічого хорошого немає, але ну війна це ж нічого хорошого. Тому це наразі це оптимальний варіант того, як існувати в нових умовах цивільним. Наскільки часто ти отримуєш якийсь фідбек від своїх підписників? Чи допомагають їм твої поради? Ой, це для мене, да, насправді, да, я приємно вражений, що допомагає. Ну, у мене аудиторія сильно виросла. Вона у мене виросла в 20 разів. Я помітив цей сильний стрибок, коли мої відео почали репости. Прийшов, якось не заходив добу майже в соцмережі, там, ну, крім того, що пощу відео ці всі, не читаю коментарі, намагаюся читати, але часу немає там відповідати на них. Я прийшов і дивлюсь, що у мене там кількість підписників зросла там до 50 тисяч, там з 5, наприклад. Да? І дивлюся, що ж відбулося, а мої відоси зарепостили собі МВС, Збройні Сили України, там ДСНС репостнули і багато-багато хто, ну офіційні, тобто установи. І я з ними зараз багато з ким з них співпрацюю. Я не буду озвучувати з ким конкретно і в якій формі, але да, співпрацюємо і інформаційно. Ну не секрет, що ми співпрацюємо, я і там моя команда з Центром протидії дезінформації при РНБО. Теж ми співпрацюємо, і я радий насправді, що мої якісь набуті знання і скіли знадобилися і знадобляються. Сподіваюся, що допомагає. Ну, до речі, щодо зворотнього зв'язку, чи багато хейту від Русні ти отримав за цей час? Ой, слухай, я насправді розстроєн, що занадто мало, тому що їх вже хоч так сильно більше, поменшало, так? Вони обмільчали, нічого. Да, у них все поблоковано, вони якісь рідкісні ідіоти намагаються через VPN виходити. Ну це у мене там така аудиторія, що вони їх самі травити починають і банять, я навіть не знаю. У мене там в аудиторії є і менеджери від Мета безпосередньо, у мене ж сторінку там забанили, коли в Інстаграмі, так люди там самі її розбанили без моєї участі буквально за добу. І тому познаходили механізми, як прекрасно можна банити цих ідіотів всіх. І тому мені дуже спокійно, я в таку своєрідну бульбашку потрапив, тому що іноді якийсь придурок, він вилазить там раз на тиждень, ну його там затравлять швиденько, забанять і все, я цього навіть не бачу. А що допомагає тобі от не вигорати тривалий час, триматись на плаву і не поринати в ці негативні емоції? Ну, окрім того, що ти проговорюєш ці емоції, записуєш їх?
Не повіриш. Це теж нічого хорошого в цьому немає. Я цим не пишаюся, але мені сильно допомагає фото дохлої русні. Прям тішить мою душу. Я допомагаю, співпрацюю. Людей у військовій формі бачу ж 90% свого часу, тому що є свої прямі обов'язки. Це одна з умов, коли там в стріми виходжу, да, і прошу не питати, де я, з ким я, які шеврони є, тому що це одна з умов моєї роботи. Так треба. Але от я тобі хочу сказати, що військових людей в формі оце от найбільше тішить. Дві речі насправді є самих ключових. Це розуміння того, що твоя родина знаходиться в безпеці або в в безпеці. І от у мене це прям емоційний сплеск такий був, тому що нам вдалося от кілька днів вчора. Вчора у мене тривалий час бабуся знаходилася на окупованій території, тимчасово окупованій. І мене це от дуже сильно вибивало емоційно і переживало, тому що і прізвище ж там знають. Бабусю вивезли, дружина, діти в безпеці. І от тепер руки розв'язані, тепер, блін, все хорошо взагалі. На початку війни, от я знаю, ти активно постив цю інформацію про те, що ти збирав дрони на допомогу теробороні, ЗСУ. Зараз якось менше цієї інформації у соцмережах твоїх. Розкажи про цей напрямок твоєї діяльності і чи допомагаєш ти зараз, можливо, по цьому напрямку? Я допомагаю, але я не можу все коментувати, що відбулося. Я хочу сказати, що люди цивільні, без благодійних фондів, особисті дрони передали. Я точно цифру тобі можу сказати. 186 дронів передали через мене Збройним силам України і Нацгвардії, ну, людям, які безпосередньо на передовій. Для чого це було зроблено? Я прекрасно розумію, як працюють благодійні фонди, як працюють волонтерські організації. 100% треба писати ці запити. Це все правильно, щоб була звітність. І тому іноді спецтехніку доводиться чекати довго, там тиждень, 20 в кращому випадку. Тому що спецтехніка, яка от вчора мені надійшла, там дрон з тепловізором, ми чекали на нього місяць цілий. А є термінові нагальні потреби. І є, ну це ж війна, тому втрати, безперечно, є і з нашого боку, і прильоти є, і багато у людей техніки там втрачається. Тому я організував це все для того, щоб в мене дуже багато, повторюся, знайомих військових, і зараз це моє коло спілкування на 90%. І тому я розумів, у кого є які втрачені технічні засоби, і я їм прям, ну тобто, розумієш, волонтери і благодійні організації чи волонтерські фонди не знайдуть тобі дрон, якщо військовий подзвонить о 2-й ночі і скаже: у нас тут бой. Годину тому ми втратили дрон, і нам він треба, тому що до ранку тут непонятно взагалі нічого, ми не бачимо, згори нічого. І серед ночі нікому дзвонить. А от я організував цей запас. І таким чином, ну тобто, це ті, кому треба було терміново дрони, і безпосередньо люди на передовій. Це не для навчань, це не для тих, хто тільки вчиться, і не для тих, хто веде свою службу, теж безперечно важливу, з охорони і в тилу. Це вони всі пішли на передову. Зараз там співпраця у нас налагоджена, тому що в Україні дрони закінчилися давно вже, з Європи везуть, і знову ж таки, я тут не волонтер, я більше як таке зв'язкове звено, ланцюжок от конкретно для цих потреб. І я дуже радий, що ми ці потреби успішно закриваємо, продовжуємо закривати. Тобто у мене просто зараз люди цивільні свої дрони, у кого там було по одному, по два дрони, вже давно їх передали. Я сам в перші дні війни ще віддав на свій продакшн, ти знаєш, і у мене там три дрони було. Я їх тільки почала формуватися тероборона, я в перший же день відніс їх всіх, розказав, що з ними робити, і розказав, що взагалі треба, як треба діяти аеророзвідці. На мене такими шарами подивились, каже: ти взагалі хто? Що ти нам таке розказуєш за інформацію? Ну, і вона застосовується дуже корисно зараз. Я цьому дуже сильно радий. А зараз просто вже є люди, які за кордоном цілеспрямовано самі там знаходять кошти, самі закупають дрони. І зараз це вже не ті дрони, які треба були в перші два тижні війни. Зараз набагато важливіші і інші потреби. Зараз у Запоріжжі от почалась така невеличка паніка, да, не будемо приховувати, після того, як прилетіло нам кілька ракет за останні дні, знову там точиться розмова про наступ на Запоріжжя, люди починають думати знову таки про те, як виїхати з міста, якісь такі от чутки то ширяться містом. От що ти порадиш, коли потрібно виїжджати, на що орієнтуватися, як взагалі поводитись от в умовах такої нестабільності, щоб ти порадив, власне, твої? Я тут не можу радити, тому що порадити щось от такого типу, це взяти на себе велику відповідальність. Я знаю точно, що 100% треба слухатися і треба виїжджати, коли лунають з офіційних джерел заклики до евакуації. В Запоріжжя таких закликів немає, прекрасно ми це знаємо всі. І тому мене більше бісить, коли люди продовжують викладати відосики прильотів і писати, що куди, де й гепнуло.
Це от найжахливіше. Тому що те, що ми зараз не знаємо інформації, і те, що ми з офіційних джерел дуже мало її отримуємо, це так треба. Просто, повірте, не можуть цивільні знати більше, ніж військова розвідка. Я це прекрасно розумію. І тому те, що ми зараз мало чуємо навіть про перемоги, або переможки такі невеличкі, тактичні по Запорізькій області, це не значить, що нічого не відбувається. Я вам хочу сказати, що просто, повірте на слово, палає прекрасно. І в багатьох дуже районах області і з цієї ночі дуже багато складів боєкомплекта наш ворог не дорахувався. Ти у своєму блозі от неодноразово казав, що вивчаєш історію різних воєн, і от зараз, от з поглядом в історію, можливо, ти вже принаймні для себе зробив якісь прогнози, чим наша війна закінчиться. Ой, та перемогою закінчиться. Тут і прогнозів не треба, тут не треба бути не Вангою, не Нострадамусом. Тут уже все і так понятно. Тому що і в першу чергу я періодично нагадую цю відсилку до операції 1915 року, коли Італія воювала з військами Австрії, вони воювали там за конкретну ділянку територію, і за це розтяглося на багато років там, але Італія втратила майже 300 тисяч військових там. В той час, як втрати Австрії склали в 20 разів менше, і це з одної простої причини, що італійці тоді не цінували життя своїх громадян, те ж саме ми бачимо з нашим ворогом. Їм взагалі пофіг, там, скільки їх, там, цей тактичний фарш, він падає, та, а їх ніхто не вважає. А як ти його і посчитаєш? Ну, згоріло, і чорт з ним. Тому їм воно не треба, а нам що треба? Тому я прекрасно бачу, що ми, українці, цінуємо життя один одного, і це саме ключове, і це головна причина того, що наш ворог не має жодних шансів. Що ж, дякую тобі, Тарасе, за таку цікаву, мотивуючу розмову. Все буде Україна, ми в це віримо, і кожного дня наближаємо цю перемогу всі разом. До зустрічі. Пока-пока. Акценти прощаються з глядачами. Залишайтесь у нашій компанії, ми на інформаційній передовій. Ніякої паніки, на все добре.